Він кинув виклик своїм страхам і зробив крок назустріч мріям. Цей день я не забуду ніколи. Через зневіру її пісні довгий час виконували інші. Угостити даму сигаретами. Сигарета тлеет дві минути. «Ікс-фактор» відкрив країні його неповторність та шарм. Зараз магія її голосу гіпнотизує мільйони шанувальників. Дійсно, в неї дуже душевні пісні. Вона вміє їх доносити правильно людям. Тому і подобається її пісня. Він співає серцем. Мне кажется, это будет совершенно вот точное, точное попадание. Это будет диалог двух артистов. Такие разные и в одночас такие схожие. Олена Ваенга та Сергей Гладель.